Дорожньо-транспортна пригода виникла в селі Широке поблизу Виноградова. Поліцейські з'ясували, що 28-річний житель села Солотвино Тячівського району, рухаючись на автомобілі Volkswagen Passat, здійснив наїзд на велосипедистку. 39-річна місцева мешканка рухалася в зустрічному напрямку та саме перетинала проїжджу частину дороги. Від отриманих травм жінка померла на місці події. За результатами експертизи, водій за кермом автомобіля перебував тверезим. За даним фактом, слідчі головного управління Національної поліції в Закарпатській області відкрили кримінальне провадження. У справі триває слідство.